Коротка історія електромобіля з 1830 року до наших днів. Перші електромобілі з'явилися задовго до найдавніших бензинових автомобілів, і історія електромобілів має дуже багато інноваційних варіантів чотириколісного транспорту. Електромобілі існують набагато довше, ніж сьогоднішня Tesla чи навіть General Motors з кінця 90-х років. Насправді електромобілі з'явилися задовго до двигунів внутрішнього згоряння, і мрійники не переставали намагатися змусити їх працювати як на дорозі, так і в бізнесі. Відсутність історичної перспективи іноді призводить до неправильного розуміння того, як усе сталося таким, яким воно є зараз, тож давайте поглянемо на довгий шлях, який привів нас сюди. Ранні електромобілі ми починаємо з 1830-х років з Роберта Андерсона з Шотландії, чия моторизована карета була побудована десь між 1832 і 1839 роками. Батареї, тобто гальванічні елементи, ще не можна було перезаряджати, тому це був радше салонний трюк, дивіться. Ні коня, ні вола, а він рухається, як транспортний засіб. Інший шотландець, Роберт Девідсон з Абердіна, побудував прототип електровоза в 1837 році. Більша, краща версія, продемонстрована в 1841 році, могла проїхати 2,5 км зі швидкістю 6,5 км на годину, буксируючи 6 тонн. Потім знадобилися нові батареї. Ця вражаюча продуктивність настільки стривожила залізничників, які побачили в цьому загрозу своїй роботі з паровими двигунами, що вони знищили диявольську машину Девідсона, яку він назвав гальвані. Батареї, які можна було заряджати, з'явилися в 1859 році, що зробило ідею електромобіля більш життєздатною. Близько 1884 року винахідник Томас Паркер допоміг розгорнути електричні трамваї та створив прототип електромобіля в Англії. У 1890 році шотландський хімік Вільям Моррісон подав заявку на патент на електричну карету, яку він побудував, можливо, ще у 1887 році. Вона з'явилася на міському параді 88-го року. З переднім приводом, 4 кінськими силами та максимальною швидкістю 32 км на годину він мав 24 акумуляторні елементи, які потребували підзарядки кожні 80 км. Самохідна коляска Моррісона стала сенсацією на всесвітній виставці в Чикаго 93-го року. Самого Моррісона більше цікавили батареї, ніж мобільність, але він розпалив уяву інших винахідників. Електромобіль від Електробат до Колумбії. Електробата. Хіба це не чудове ім'я? Він належить до першої комерційно життєздатної розробки електромобілів. Філадельфійці Педро Салом і Генрі Морріс адаптували технологію електричних вуличних автомобілів і човнів і отримали патент у 1894 році. Спочатку дуже важкий і повільний, як тролейбус, зі сталевими шинами і 720 кілограмами акумуляторів на борту, їхній електробат перетворився на використання пневматичних шин і легших матеріалів. До 1896 року їх екіпажі із заднім кермом використовували 2 двигуни потужністю 1,1 кВт для переміщення на 40 км із максимальною швидкістю 32 км на годину. У 1896 році електробати та ще один електричний двигун Райкер виграли серію спринтерських гонок на 8 км проти бензинових автомобілів Дюр'є. Морріс і Салом перейшли до успішного стартапу. Побудувавши кілька електричних таксі Хенсом, щоб конкурувати з кінними екіпажами, які тоді обслуговували Нью-Йорк, вони продали цю ідею Ісса Курайсу, який заснував компанію Electric Vehicle Company в Нью-Джерсі. На початку 1900-х років у них було понад 600 електричних таксі. У Нью-Йорку проблему підзарядки вирішили шляхом перетворення льодової арени на станцію заміни батарей, куди могло заїхати таксі, швидко змінити розряджені батареї на заряджені та їхати далі. Чудово, але стартап надто швидко розширювався і зіткнувся з конфліктами інвесторів, тож вся компанія таксі збанкрутувала до 1907 року.
постачальник акумуляторів, став відомою сьогодні фірмою Exide. Його виробничий партнер, Pope, взяв назву від свого успішного велосипедного бізнесу Columbia для серії автомобілів. Компанія Columbia досягла рубежу в 1000 одиниць задовго до того, як Ренсом Олдс і Генрі Форд набрали обертів у Детройті. Ніколи не задоволений електромобілі довели свою силу в ранньому автоспорті. Бельгієць Каміль Джанаці навесні 1899 року за кермом свого гоночного автомобіля Лажаме Контент, що означає «ніколи не задоволений», став першим, хто подолав бар'єр у 100 км на годину. Пара двигунів потужністю 25 кВт кожен, що разом давало приблизно 67 кінських сил, приводили в рух машину у формі торпеди. Автомобіль був виготовлений з легкого алюмінієвого сплаву і їздив на шинах Мішлен. Відомі імена в історії електромобілів кінець 19-го та початок 20-го століть були багаті на винаходи. Тоді на ринку домінувала парова енергія, а електромобілі та бензинові авто наздоганяли її. Ренсом Елі Олдс побудував невелику серію електричних екіпажів, перш ніж створити масові автомобілі Олдсмобіль. Один з них зараз знаходиться в музеї в штаті Мічиган. Ще один унікальний експонат – Фаетон Герлонер, розроблений 23-річним доктором Фердинандом Порше, чий син заснував сучасну компанію Порше. Електрична система автомобіля 1898 року важила 130 кг, видавала 5 кінських сил і розганялася до 35 км на годину. Він виграв 40-кілометрову гонку для електромобілів у Берліні в 1899 році. А ще є компанія Студебекер. На фото ми бачимо Томаса Едісона на його власному Студебекер Електрик 1902 року. Едісон і Генрі Форд також намагалися створити електромобіль, але вирішили, що бензин перспективніший. Одним із факторів було те, що електрика була доступна лише в містах, а водії могли взяти з собою каністри з бензином для далеких подорожей, тоді як запасні батареї були дуже важкими. Електромобілі ХХ століття президента Вільяма МакКінлі було поранено в Баффало 6 вересня 1901 року. Його терміново доставили до лікарні на електричній машині швидкої допомоги. МакКінлі став першим президентом США, який їздив на автомобілі. Часто це приписують Теодору Рузвельту, який у 1902 році здійснив публічну поїздку на Columbia Electric, але саме поїздка МакКінлі на електричній швидкій забезпечила йому місце в історії. Електромобілі – історія занепаду. Детройт Електрик 1923 року міг розганятися до 40 км на годину з запасом ходу 130 км. Компанія успішно працювала з 1907 року. Електромобілі довго тримали ринок у містах, бо вони були безшумні та прості. Часто ними керували жінки, бо не хотіли заводити бензиновий двигун вручну, для цього в містах навіть були зарядні станції. Проте Ford модель T був набагато доступнішим. Перший Ford коштував $850 у 1908 році, що на наші гроші сьогодні складало б приблизно 700 тисяч гривень. На той час електромобілі були вдвічі дорожчими. До 1923 року ціна Форда впала нижче $300, це близько 250 тисяч гривень, а електромобілі коштували в 10 разів більше. У середині 10-х років сама лише батарея для Detroit Electric коштувала $600, майже $500,000 на сучасні гроші. Це не лякало багатіїв, як от Клару Форд, дружину Генрі, яка вважала машини чоловіка брудними та шумними і їздила на електромобілях до 1914 року. Але поява електричного стартера в 1912 році вбила головну перевагу. Тепер і бензинові авто заводилися кнопкою. До середини 20-х років нові електромобілі вже майже не продавалися. Проте з 1907 по 1939 роки було випущено понад 35 тисяч таких машин. Доставка та таксі перед Другою світовою війною бензин переміг. Але електромобілі залишилися в ніші доставки.
Британія використовувала електричні фургони для доставки молока до 80-х років, а в післявоєнній Японії, де бензин був дорогим, уряд підтримував електромобілі. Модель Тама 1947 року, яка зараз у музеї Nissan, розганялася до 32 км на годину і проїжджала 65 км на одному заряді. Серйозна спроба, Хенні кіловат. Цей автомобіль виглядає як Рено, але насправді це Хенні кіловат. Компанія Хенні, яка робила кузови для лімузинів і швидких, вирішила випускати електромобілі. Перша модель 1959 року мала 36-вольтову систему, проїжджала 65 км зі швидкістю 65 км на годину. У 60-му році її оновили, і швидкість зросла до 96 км на годину. Ціна була великою – $3600, що сьогодні склало б приблизно 3 мільйони гривень, тоді як звичайний Рено коштував удвічі менше. Було продано лише 47 машин, в основному для енергетичних компаній. ElectroVar 2 General Motors продовжувала експерименти, і в 1966 році з'явився ElectroVar 2. Срібноцинкові батареї на 532 вольти живили двигун потужністю 115 кінських сил. Продуктивність була на рівні бензинових авто, але машина важила на 360 кг більше. Максимальна швидкість була 128 км на годину, а запас ходу – до 130 км. Але головна проблема – батареї витримували лише 100 зарядок, а сама установка коштувала шалених грошей – $160 тисяч у цінах 66-го року, що сьогодні дорівнювало б $1 мільйонам. Надермобіль. У 1965 році Ральф Нейдер заявляв, що електромобілі вже готові проїжджати 320 км на швидкості 130 км на годину, але нафтові компанії це приховують. Проте експериментальні моделі того часу, як Delta від General Electric, ледь розганялися до 90 км на годину з запасом ходу 65 км. Усі зрозуміли, потрібен прорив у технології акумуляторів. Електромобілі на місяці. Коли НАСА замовило транспорт для місяця, електрика була єдиним варіантом для вакууму. Місяцехід коштував $38 мільйонів, сьогодні це понад 2,5 мільярди гривень за одну одиницю. 4 двигуни, по одному на кожне колесо, давали можливість пересуватися по поверхні місяця. Вперше його використали в місії Аполлон-15 у 1971 році. Він важив 208 кг на землі, але на місяці був значно легшим. Максимальна швидкість була близько 13 км на годину, але через складний рельєф астронавти їхали повільніше. Нафтовий шок. Коли в 1973 році ціни на нафту різко зросли, електромобілі знову стали актуальними. З'явився City Car, по суті, прославлений візок для гольфу. Він мав 2,5 кінські сили, швидкість 40 км на годину і запас ходу 65 км. Попри дивний вигляд, було випущено понад 4 тисячі таких машин, що зробило компанію найбільшим виробником електромобілів у Америці на довгий час. ElectroVet від Chevrolet. У 1977 році General Motors створила ElectroVet. При швидкості 48 км на годину він міг проїхати 80 км. Економісти прогнозували, що ціни на бензин злетять до космічних висот, але цього не сталося, і проект відклали на полицю. Еволюція. EV1 від General Motors. У 90-х роках у Каліфорнії ввели суворі екологічні норми. General Motors створила EV1 – справжній технологічний шедевр. Це був двомісний автомобіль з футуристичним дизайном. Нові батареї дозволяли проїжджати від 110 до 250 кілометрів. Проте компанія витратила на цей проект стільки ж грошей, скільки на космічну програму. Люди ще не були готові до таких змін, і лише 800 машин було здано в оренду. Згодом програму закрили, а більшість автомобілів утилізували, що викликало скандал. Але цей досвід став основою для сучасних електромобілів, таких як Chevrolet Volt та Chevrolet Bolt.
Відсутня ланка – перший електричний спортивний автомобіль. Алан Коконі заснував AC Propulsion у Каліфорнії в 1992 році. Він був одним із геніїв, які допомогли General Motors створити моделі Impact та EV1. У 1997 році компанія показала T-Zero зі 150 кВт, що дорівнює 201 кінській силі. Спочатку там були свинцево-кислотні батареї. Але коли з'явилися літій-іонні елементи, майбутній співзасновник Тесли Мартін Еберхард замовив версію саме з ними. Вони були легшими, і це допомогло спорткару розганятися до 100 км на годину за неймовірні 3,7 секунди. Коштував такий апарат приблизно $220 000, на наші гроші це майже 9 мільйонів гривень. Коли творці відмовилися від серійного випуску, Еберхард і Марк Тарпенінг заснували Tesla Motors у 2003 році. Вони використовували T-Zero як демонстрацію для інвесторів із Кремнієвої долини. Одним із тих, до кого вони звернулися, був Ілон Маск. Решта вже стала історією, але пам'ятайте, лінія від перших електромобілів General Motors до сучасної Тесли проходить саме через маленьку фірму в Сан-Дімасі. Маленька пташка Корбін Спарроу не такий швидкий. Майк Корбін, відомий виробник сидінь для мотоциклів, у 1999 році представив триколісний апарат під назвою Корбін Спарроу. Він розганявся до 112 км на годину і мав запас ходу близько 65 км. Це була скоріше машина для міста, як сучасні мікроавтомобілі, що зустрічаються на наших дорогах. Компанія Corbin Motors збанкрутувала у 2003 році, продавши менше 300 одиниць. Проте ідея живе, права на неї перейшли до компанії Електромеханіка, яка у жовтні 2021 року почала поставки свого одномісного електрокара Solo EV. Tesla залишила свій слід в історії. Tesla Motors почала виробництво у 2008 році з моделі Roadster. Перше покоління багато в чому базувалося на деталях британського спорткара Lotus Elise. Пізніші версії вже використовували власні технології Тесли. Це був один із перших серійних автомобілів з літій-іонними батареями та запасом ходу понад 320 км. До 2012 року було продано більше 2400 одиниць. Попри ціну в $109 000, це приблизно 4,5 мільйони гривень, Тесла змусила людей повірити, що електромобіль може бути крутим і престижним. Не зовсім готовий до успіху на початку 2010-х років великі автовиробники, як от творці смартфорту, думали просто: візьмемо звичайну маленьку машину, викинемо бензиновий двигун і поставимо електричний. Так з'явилися електричні смарти та Chevrolet Spark EV. Ціни на батареї тоді впали вже вчетверо порівняно з 90-ми роками, але технологіям все ще бракувало швидкості зарядки та більшої ємності для справжнього прориву. Електромобілі змінюються на краще. Nissan став першим гігантом, який створив електромобіль на окремій платформі. Це був Nissan Leaf 2011 року. Спочатку він мав батарею на 24 кВт-години, а згодом її збільшили до 30. Leaf став справжнім народним електромобілем. У 2018 році його продажі перевищили 300 тисяч одиниць. Навіть у нас в Україні Leaf є найпопулярнішим вживаним електрокаром, який зробив електричну тягу звичною справою. Шлях через терни не всі стартапи вижили. Компанія Better Place пропонувала революційну ідею: замість того, щоб чекати зарядки, ви просто заїжджаєте на станцію, і робот за пару хвилин замінює вашу розряджену батарею на повну. Це нагадувало схему з таксі Нью-Йорка початку минулого століття. Але ідея не злетіла, бо інші виробники не захотіли робити однакові батареї. Компанія закрилася у 2013 році, встигнувши продати менше 1500 машин Renault Fluence ZE. Tesla Model S руйнує шаблони. Представлена у 2012 році Tesla Model S зробила електромобілі об'єктом бажання. Це одночасно і розкішний седан, і надшвидкий спорткар.
До 2017 року деякі версії вже могли проїхати понад 480 км на одному заряді. А мережа швидких зарядок Supercharger зробила далекі подорожі реальною можливістю. Повернення в мейнстрім. Якщо Tesla Model S була дорогою іграшкою, то Chevrolet Bolt 2017 року зробив електрику доступною. Він проїжджав понад 380 км на одному заряді за ціною, порівняною із середнім новим авто в Штатах. Bolt розганявся до сотні за 6,5 секунд і став повноцінною заміною звичайним машинам для щоденних поїздок. Tesla Model 3. Наприкінці 2017 року Tesla випустила Model 3. Цей невеликий седан обіцяв ціну близько $40 тисяч, це приблизно 1 мільйон 600 тисяч гривень, і запас ходу до 480 кілометрів. Це стало початком епохи справді масових електромобілів. Електричні вантажівки та пікап Rivian R1T став першим електричним пікапом на ринку восени 2021 року. З потужністю 835 кінських сил він розганяється до сотні за 3,3 секунди, швидше за багато суперкарів. При ціні близько $80 тисяч, 3 мільйони 200 тисяч гривень, він проїжджає понад 500 кілометрів. General Motors відродила бренд Hummer, зробивши його електричним монстром на 1000 кінських сил. А Ford у 2022 році випустив F-150 Lightning, класичний робочий пікап, який тепер працює безшумно і коштує від $40 тисяч у базовій версії. Попереду на нас чекають електричні Chevrolet Silverado, GMC Sierra та футуристичний Tesla Cybertruck, який обіцяє запас ходу у 800 кілометрів. Мрія про 800 кілометрів. Страх залишитися з порожньою батареєю посеред дороги довгий час відлякував покупців. Але стартап Lucid Motors восени 2021 року випустив модель Air з запасом ходу у 836 кілометрів. Це перший електромобіль, який подолав бар'єр у 800 кілометрів на одному заряді. Електричні суперкари. Хорватська компанія Rimac, заснована у 2009 році, стала лідером у технологіях. Їхня нова модель Nevera має неймовірні 1877 кінських сил і розганяється до сотні за 1,9 секунди. Інші бренди, як от Lotus із моделлю EV потужністю майже 2000 кінських сил, також включаються в гонку. На підході нове покоління Tesla Roadster та іспанська Hispano Suiza Carmen. Електрика остаточно довела, що вона може бути швидшою за будь-який бензин. Електромобіль за $20 тисяч. Компанія Slate за підтримки Джефа Безоса планує вивести на ринок по-справжньому дешевий електрокар до кінця 2026 року. Slate Track коштуватиме трохи менше $20 тисяч з урахуванням державних пільг, це приблизно 800 тисяч гривень. Щоб зробити машину такою дешевою, виробник відмовився від фарбування, кузов буде просто сірого кольору. Також у базовій версії не буде екранів мультимедіа та електросклопідйомників. Батарея забезпечить запас ходу близько 240 км, але за доплату можна буде отримати блок на 380 км. Це може стати справжнім проривом для тих, кому потрібен простий і недорогий транспорт.